Про оновлення даних військовозобов'язаних робот ОЦНАПів і мобільного застосунку «Резерв Плюс» продовжимо говорити з Дмитром Лазуткіним, речником Міністерства оборони України. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі. Моє вітання. Пане Дмитре, щойно у сюжеті моїх колег йшлося про черги в ТЦК і спроби записатися на прийом у визначений час у центр комплектування. І записатися через електронну систему можна, але час прийому, визначений на сайті, не співпадає з часом роботи ТЦК. А чому так відбувається? Це недолік системи чи неузгоджений графік роботи самих ТЦК? Ну, будемо говорити так. Від початку було створено можливість у ТЦК коригувати свій графік роботи, відповідно, було проведено інструктаж людей, які є операторами в ТЦК цієї системи. Тож, напевно, що в даній ситуації якогось одного алгоритму розробити не те, що неможливо, але це зробити складно через те, що різна кількість людей, різна пропускна здатність ТЦК по всій країні і в різних, знову ж таки, населених пунктах. Водночас і сухопутні війська, і міністерство працюють над тим, щоб поліпшити роботу системи. Нагадаю, що зараз це відбувається у тестовому режимі. І в той же час, скажімо так, скарги від тих людей, які хотіли мобілізуватися, які хотіли залучитися до сил оборони, ну, практично не надходило. Так, звісно ж, є різні ситуації і різний потік людей в різних ТЦК. Але водночас будемо говорити так, що 69 тисяч вже оновило свої дані в ТЦК СП. При тому, що, наприклад, в тому ж резерві плюс в застосунку мобільному понад 1 200 000 українців це зробили. Тобто навантаження на ТЦК все-таки не таке велике, яке б було, якби не було створено додаткових сервісів, в тому числі, якби не працювали ЦНАП, які також суттєво допомагають. Пане Дмитре, це якщо от ми говоримо про великі міста, а коли записатися на визначений час можна бути в інших населених пунктах? Чи буде взагалі така можливість? Ну, за великим рахунком така можливість є, але, знову ж таки, ми маємо зворотній зв'язок з представниками ТЦК в деяких маленьких селищах, наприклад, де є відділення відповідні. Там взагалі кажуть, що ну, у нас немає потреби в електронній черзі, тому що багато людей хочуть проходити живу чергу, і вона не така велика. Тобто, знову ж таки, єдиної схеми наразі немає, але по кожній ситуації намагаємося реагувати і відповідно впливати на цю ситуацію, на її покращення. Оновлення даних у ЦНАПі. Чи має цей витяг, який там от надають, якусь юридичну силу? Ну, безумовно, він має і печатку, і підпис, тобто він має юридичну силу, але це якщо не це не стосується виїзду громадян за кордон, тому що після 18 червня, коли буде QR-код і відповідно в резерві плюс він також з'явиться 18 червня, ці документи будуть, скажімо так, ці документи можна буде застосовувати і при перетині кордону. Але наразі в Україні дійсно це можна робити, але при собі треба мати військово-обліковий документ, паспорт, згідно з тим законодавством, яке у нас є, яке у нас працює і по якому ми живемо від 18 травня. Теж питання і щодо додатку «Резерв Плюс». Якщо, наприклад, військовозобов'язаний оновив через нього свої дані, як це довести під час перевірки документів ТЦК та поліцією? Адже застосунок не має статусу офіційного документа. Ну, це не зовсім так, тому що є і відповідна постанова Кабміну, і в законі про електронний кабінет це вказано, і, власне кажучи, цей застосунок, власне, і вважається електронним кабінетом, і тому можна показувати представникам поліції, ТЦК, ЄСП або прикордонної служби, що от ви виконали норму закону, вона вважається виконаною, і через резерв плюс, відповідно, це можна робити і демонструвати це, коли є така вимога, але водночас треба мати про собі військово-обліковий документ, тому що також цього вимагає закон, який вже сказав раніше. При цьому, що з 18 червня, ще раз зазначу, буде там QR-код, і тоді він буде абсолютно ідентичний паперовому. Ви сказали, що у застосунку «Резерв Плюс» вже більше мільйона військовозобов'язаних оновили свої дані, а от що зі статусом у розшуку, який з'являється у багатьох користувачів?
Ну, вже значно менше, тому що люди уточнюють свої дані. Якщо з'являється статус розшуку, то знову ж таки з'ясовують, чому. Все-таки є правила військового обліку, і ці правила могли бути порушеними людиною, якщо вона, наприклад, там припасна колись давно отримала, або не з'являлася, змінила, наприклад, якщо місце проживання, також вона може вважатися в розшуку. Але якщо людина уточнює свої дані, то відповідно вона виконує норму закону, і це повідомлення зникає. А поточніть, будь ласка, от сам цей статус у розшуку, він наявний у застосунку? Тобто він може з'явитися в окремих випадках або за яких умов? Він може з'явитися, як я вже сказав, якщо людина порушила правила мобілізаційного обліку. Дякую вам, пане Дмитре. Будемо сподіватися, що ніхто не буде порушувати ці правила мобілізаційного обліку. Дякую вам за цю розмову, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України.